вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль» і наш перший після Великодній випуск. Ми розпочинаємо з розмови із головою Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадієм Москалем. Доброго дня, пане Геннадію. Христос воскрес. Воістину воскрес. Як кажуть, в нас на Закарпатті в ці дні, як відсвяткували Великдень? Великодень і Різдво завжди святкувати дуже файно, радісно. Але ж після того наступає будні, і вони вже не мають такого, будемо казати, шарму і такого радісного піднесення, як має святкування Вознесіння Христового чи Різдва Христового. А що вас непокоїть зараз? Як голову обласної адміністрації. Це, знаєте, ви знаєте, тоді це треба до ранку, щоб ви мене, щоб я розказував, а глядачі, хто дивиться ваш телеканал, просто не заснули від того всього. Безпокоїть перше фінансовий стан. Фінансовий стан дуже поганий. Він не поганий в державі. Якщо поганий в державі, поганий у нас, бо ми вже тут і в студії неоднократно говорили, що ми на 76% дотаційні. Нема грошей в Україні, нема грошей в Закарпатті. От. Друге, ми би хотіли на Закарпатті бачити не телевізійні дороги, не телевізійні гроші, з якими виступає сьогодні уряд, а хотіли би бачити ті дороги. Цього року з 1 січня пройшло розділення. Тобто всі національні дороги, міжнародні, прикордонні, територіальні, там їх ціла маса, але вони всього складають 907 кілометрів, вони є в прямому підпорядкуванні Служби автомобільних доріг України, які в підпорядкуванні Міністерства інфраструктури, яке входить в склад Кабінету міністрів України. От я вчора був у Міжгір'ї, там є дуже велика траса, долина Хуст, в страшному стані. Люди кажуть, ми вийдемо перекривати. Я кажу, на здоров'я. Скільки? А що зміниться? Що зміниться, якщо навіть Київ не заклав жодної копійки на фінансування цієї дороги? Вона десь має 86 кілометрів, якщо по території Закарпатської області. Бо далі вона йде туди, на Івано-Франківську область і на долину. Даже не проведений тендер, не проведений нічого, абсолютно. Я скажу, що всіх доріг, які Київ лишив собі управляти, тільки на Київ-Чоп виділено 170 мільйонів гривень і виділено на Чоп-Мукачево 200 тисяч гривень. Ой, вибачаюсь. Мільйонів. Там 170 мільйонів, там 200. Значить, все. Тепер ця дорога Мукачево-Рогатин, ну, чи ми кажемо Мукачево-Рахів, чи перевел Яблонецький перевал, значить, ну, в страшному стані. Ми ще з того року мали перехідних 100 мільйонів коштів від митного експерименту. Ми дали на дорогу і вже почали, підрядники почали вже з Хуста тягнути сюди потихеньку до Мукачева, тому що Іршавський район, Мукачевський район, Хустський район, Тячівський район, ну, в страшному стані. Тому і з понеділка почне, я теж вчора вже з керівництвом компанії турецької «Онур», яка від нижнього ворота будує, вони дійшли до верху перед Волівцем і почнуть вниз іти Волівець, Міжгір'я. Це теж дорога, яка фінансується за кошти державного бюджету. Ми їм виділили
50 мільйонів. Це за 3 місяці ми заробили 100 мільйонів гривень від перевиконання митних надходжень. Тобто, скільки перевиконали, 50% йде до державного бюджету, 50% йде в обласну державну адміністрацію. Ви правда в себе експеримент? І 50 дали знову на дорогу Мукачево-Рогатин, значить, тому що тих коштів не хватиме, ну, хочемо вже раз зробити. Считайте, що ми вже за цей рік тільки 200 мільйонів віддали на ті дороги, на які ми мав би давати гроші Київ. Ну, я людям, коли вони кажуть, ми будемо перекривати, ми будемо тут палатки ставити, я кажу, скільки хочете, але би я радив вам перейти і пікетуйте службу автомобільних доріг, Міністерство інфраструктури. Вони відповідні. Давайте. Я за цю дорогу не відповідаю, я навіть не можу дати копійки на неї, навіть якщо ми заробимо знову. Бо, слава Богу, сьогодні, от, ідучи в студію, ми отримали вже від Міністерства фінансів індикативні ціни надходжень митних платежів. Як ми і очікували, вони збільшили їх у 3 рази. Тобто, вже надходжень до нас буде йти менше, ну, але все одно до кінця року ті гроші, які будуть, зараз по новим правилам, місяць пройшов, скільки перевиконали, поділили, і зразу ми маємо йти в службу автомобільних доріг узгодити, які дороги ми будемо, а вони кажуть, тільки державні. Значить, щось, якщо нам вдається якусь дорогу місцеву покласти, значить, а потім Міністерство інфраструктури, а потім на бюджетний комітет Верховної Ради. От в середу їду на слідуючу неділю на бюджетний комітет, щоб розділити ці 100 мільйонів. А що буде із кредитом, який обіцяний від європейських партнерів, від угорців, зокрема на ремонт доріг? Цей кредит... Чи буде щось того? Та він буде, але ж ви бачите, які відносини пішли між... Я не кажу, що... Я завжди кажу, що у Закарпаття з Угорщиною немає ніяких проблем. Має проблеми Київ з Будапештом. Поки Київ з Будапештом не улажнає ці проблеми, оці гроші так і будуть висіти. То дайте ще от ту справку, то ми хочемо так, а ці хочуть так. Ну, в крайньому випадку 50 мільйонів є, підписані, все. Значить, уже треба оголошувати тендер, і вже давно, після Пасхи, угорської чи православної потрібно було починати робити. Ну, на жаль, політична ситуація, я рахую, що як би не було, самий кращий, самий гірший мир кращий за дуже таку велику війну. Пане Геннадію, знаєте, досить дивно виглядало перед Великоднем, так? Був міністр інфраструктури Омелян. І його запитали про те, чому настільки мало коштів виділили для Закарпаття на дороги, в той час, коли інші області України мають набагато більше. І там згадали якраз про цей кредит від угорців. І досить дивно, знову ж таки, виглядає, що сподіваються не кредити від угорців, а... Цей кредит від угорців абсолютно не має ніякого відношення до доріг, на яких всього 218 мільйонів виділив уряд на всі обласні, районні дороги. Я вже не кажу за комунальні, бо якби ми ще почали ділити на комунальні, тобто сільські, селищні, міські дороги, ну, ми рівномірно розділили на всі обласні і на всі районні дороги. А далі будемо робити в складщину, що десь з районного бюджету, щось, можливо, сільська рада дасть, можливо, через якісь фонди, гранти. Ну, в крайньому випадку є такі дороги, що мають 1,5 кілометра, 2, 3, 4, я думаю, що їх можна цього року буде абсолютно закінчити і той список зменшувати, зменшувати, зменшувати. Чому ми так рішили робити, що все?
до єдина районна дорога і всі обласні. 44 тільки обласних доріг. Я вже не кажу, в кожному районі, в деякому по 30, в деякому по 36 районних доріг, в деякому по 28. Це кожний район іде виготовлення проєктно-кошторисної документації, і на багато доріг вже оголошено тендер, вже на деякі дороги є переможці, які збирають щебень, комплектуючи для асфальта, і будуть починати робити. Ми у різних групах у мережі Facebook попросили наших глядачів, аби вони позадавали вам декілька питань. Так? Тому я думаю, що цікаво буде дізнатися. Ну і, власне, дуже багато питають про дороги. Зокрема, Юрій Лізак, де дороги? Таких доріг ще ніколи не було, ганьба. Наступне питання. Як не було? А звідки ж вони взялися? Якщо ми підняли всі ганьба тим, хто 30-40, ми підняли кожну дорогу, не робилося 30-40 років. І шановний користувач Фейсбуки, хай сам собі скаже ганьба. Бо сьогодні, ну, знаєте, людину прорвало. Але кожний рік робився, крім ямкового ремонту. Я прийшов сюди у 15-му році, тут був автодор. І були чотири такі сільські хати, які називалися, значить, заводи, міні-заводи по виготовленню асфальтного покриття. Чого ж ніхто не кричав? Ганьба. При партії регіону – мовчок. При єдиному центрі – мовчок. При СДПУ – мовчок. Тепер, коли влада ліберальна, можна кричати ганьба. Пане Геннадію, йдемо далі. Валентина Петрівна запитує, чому він ставиться до Мукачева недружелюбно, адже він губернатор цілої області? Хто вам сказав? А де ми знаходимося? Не до Мукачева? Мукачев? Вулиця Ярослава Мудрого, 17. Автор цього запитання хай спитає Мукачевську міську раду, чому вона до обласної адміністрації ставиться недружелюбно. Ні на які наради, ні на які, що б ми не проводили, значить, я не знаю, щоб хто приїхав, Мукачевська влада не... Вона нас не рахує, значить, вона рахує, що вона є набагато вища. Володимир Алмаші питає, коли почнете щомісячні публікації з зарплат чиновників ОДА? Та я можу і вам так сказати. Кажіть. Що наприклад, з мене і з глав районних держадміністрацій, і з моїх заступників знят статус працівників, які мали статус державного службовця. Тобто я не є державний службовець, я такий же простий громадянин, як ваші оператори, ви і хто запитує. Я живу за кодексом закону про працю. Значить, нам поставили мій оклад 11 тисяч гривень з вирахуванням. Я получаю 4 тисячі авансу, 4 тисячі зарплат. Хоча в постанові Кабінету міністрів чітко написано, значить, що може керівник встановлювати, в тому числі і собі, надбавку за інтенсивність, премії, там всього, чого хочете. Ну, я цього зробити не можу, бо ця постанова уряду суперечить закону про боротьбу з корупцією. Значить, якщо я собі установлю хоч одну гривню зарплати чи роботу за інтенсивність, чи ще якусь надбавку і тому подібне, зразу на мене складуть протокол про конфлікт інтересів, мене до суду, крім штрафу, суд зобов'язаний ще на 3 роки заборонити мені працювати на державній службі. Тобто мусите обходитися тим, що держава працює? А 5 тисяч зарплата, 5600
у голови районної державної адміністрації. І ні я не можу йому поставити ніякі надбавки, і він собі не може. І я не можу поставити своїм заступникам. Тому це сьогодні не є секрет. Як кажуть, справа не в мені, справа в тому, що багато глав адміністрацій прийшли до мене і кажуть, ми не можемо з 5 тисяч, у нас ще там висчитують прибутковий податок, воєнні, соціальні, пенсійні і так далі. І на 4 тисячі прожити в районі, значить, так сьогодні вчителі, лікарі і багато інших професій отримують більшу зарплату. Подивимося, ми підготовили позов до окружного адмінсуду міста Києва про скасування цієї постанови, тому що вона суперечить закону про боротьбу з корупцією. Тобто хтось в Кабміні як будто хотів нас всіх, що ми клюнемо на великі премії, бо якщо то все скласти, явно зарплата була би велика. Але це можна отримати раз, і потім, значить, суд, як кажуть, помахає ручкою і до побачення. Хто це робив? Ми написали неоднократно в Кабінет міністрів, що, шановні, ви допустили в постанові помилку. Не може устанавлювати надбавку сам собі керівник. Значить, це я навіть не можу голосувати за, якщо я роблю звіт в обласній адміністрації, чи якісь питання, що стосуються обласної державної адміністрації, або мене самого на обласній раді як депутат, я маю або утриматись, або не голосувати. Якщо я голосую, зразу приходять, складають на мене протокол за конфлікт інтересів. Тому так складено сьогодні антикорупційне законодавство, тому ніякої сьогодні секрету немає. Якщо автор, хто написав, може зробити інформаційний запит в обласну державну адміністрацію, ми дамо всі виписки з бухгалтерії. Пане Геннадію, Василь Бурж запитує, Закарпатська область має 4 кордони з державами. З митниці чи поступають хоч якісь копійчата в обласний бюджет? З митниці ні. Значить, всі гроші, які збирає митниця, усі йдуть до державного бюджету. Мито, акциз, ПДВ, митні збори і так далі. Тільки поступають ті гроші, які перевиконує митниця, вони спочатку поступають у Київ. Після того Міністерство фінансів, значить, половину від перевиконання скидує на казначейство на рахунок обласної державної адміністрації. От і все, що ми маємо з митниці. А за головну біль я вже тут розказувати не буду. Михайло Рущак. Цитую, стан справ з ОТГ. Конкретний приклад. Село Ботфал Ватернівецької сільради Ужгородського району. Дорога жахлива, ні пройти, ні проїхати. Голова села каже, що грошей нема і без ОТГ не буде. ОТГ з центром в Холмоку ви блокуєте, як жити людям? Я в Холмоку абсолютно не блокую, тому що сьогодні Верховна Рада прийняла закон про те, що села, які суміжні з містами обласного підпорядкування, можуть без всяких проблем, без мене, без обласної ради, без перспективних планів об'єднатися з містом. І будуть у них прекрасні дороги, все, що подібне. Сільські дороги на балансі сільської ради. І щоб Холмок не мав грошей, це, мабуть, пише тот, хто не розуміє, де знаходиться село Холмок. В село Холмоки знаходиться таке підприємство, як Джебел, як Ядзаки, як Флектронікс. Всі доходи, які мають по закону відчислятись до сільської ради,
Холмок – одна із найбагатіших сільських рад сьогодні Закарпатської області. Тому, вибачте, але сьогодні вони вже об'єднали, коли вже був випущений, вони хотіли об'єднатися, щоб ці гроші не йшли до районного бюджету, а всі акумулювалися в сільському бюджеті. А коли закон появився, що вони можуть, оскільки там вже не розбереш, де Холмок, де Розівка, воно з містом перемішалося, можуть приєднатися без виборів, без нічого, але гроші вже підуть не до них, а підуть до міського бюджету. Вони вже не хочуть об'єднуватись. Тобто вже це питання у них на сьогоднішній день відпало. Тобто це, крім меркантильного інтересу і брехню про дороги, абсолютно інших причин я не бачу. А якщо дуже коротенько, то який стан з об'єднанням громад зараз на Закарпатті? У зв'язку з ухваленням і нового закону, в тому числі, і про перспективний план, коли він... З нового закону, пожалуйста, я ще не бачив його після другого читання, і ще президент його не підписав. Значить, мають право об'єднуватись по новому закону суміжні села, які мають спільні, будемо казати, рядом граничить з містами обласного підпорядкування. Таких у нас міст – це місто Ужгород, Мукачево, Берегово, Чоп і Хуст. Значить, якщо вони бажають і якщо бажає їх брати місто. Значить, якщо там буде в цьому питанні любов, мир, дружба, мого втручання в цей процес закон не передбачає. Це є шлюб між містом і рядом селом, яке знаходиться. Продовження запитань. Василь Федоранич питає, яка Закарпаттю користь від ОДА? Ну, можливо, це іронічне питання. Всю виконавчу владу, я можу, хай він прийде до мене, йому подарю Конституцію України. Куди? Нехай прийде. Площа Народна 4. Площа Народна 4, значить. Третій поверх, так? Да. А хто буде очолювати виконавчу владу? А яка користь від сільської ради? Чому? Я не знаю, де він живе, в місті чи від... А хто виконує виконавчу владу по Конституції? По Конституції виконавчу владу виконують обласні і районні державні адміністрації. Міша Кармазін запитує про ремонт площі ПТФІ в Ужгороді. Але, очевидно, це питання не до вас. Питання, коли запросити сюди пана Андрієва, мер міста, все, що знаходиться на території міста, крім об'єктів, які в комунальній власності Закарпатської обласної ради, є власністю територіальної громади міста Ужгород. Ну і таке питання, знаєте, досить риторичне, знову ж таки, Сергій Льохін запитує, коли в Закарпатті наступить мир, злагода та благодать? А що сьогодні в Закарпатті? Зелені чоловічки, війна, обстріли, що, в чому він не бачить тут миру, злагоді і благодаті? Благодатний вогонь зійшов цього року гроба Господнього. В чому ще потрібен мир, злагода і благодать? Я це питання не можу. Я не бачу, щоб тут були якісь... Це колись я прийшов, коли у 2015 році все Закарпаття було засіяно плакатами партії «Єдиний центр», влада руйнує мир на Закарпатті. Помните? Оце десь з цієї абсолютно серії. Хай людина підійде до мене і розкаже, в мене немає ні охорони, в мене немає вільно, немає прийомних днів. Кому, коли потрібно, значить людина приходить, якщо я там зайнятий, посидить на дивані 5-10 хвилин, ми говоримо,
хай прийде і скаже, де він бачить, що нема миру, де він бачить, що нема злагоди, і де він бачить, що нема благодаті. Пане Геннадію, благодать – це більше таке церковне розуміння. Філософське питання. Да, і філософське питання. Пане Геннадію, якраз продовження теми миру дуже, ну, якось так стало протягом останнього часу, що дуже багато говорять про провокації на Закарпатті. Нещодавно відбувались вибори в парламент Угорщини, так? Так. Ну, на щастя, у нас знову ж таки все тихо, спокійно. Чи є, скажімо так, сподівання, можливо, чи прогнози, на щастя, не виправдалися? Значить, такий, він зійшов вже зі сцени в Росії, був Геннадій Хазанов, який пародіст. Він завжди там в одній пародії говорить, тому що знали і населення к этому готовилось. Отак і ми. Ми знали, що будуть провокації, тому, незважаючи на Пасху, були перекриті всі чотири перевали. Як були перекриті на день, який зівпав, будемо казати, зійшовся з Днем Карпатської України і з Днем революції 1848 року, де відмічали угорці коло пам'ятника Петофі в Ужгороді, коло пам'ятника Петофі в Берегові. І якби ми не передбачали і не оцепили всі чотири кордони, і старших туди назначили не якогось там сержанта чи офіцера, а начальника райвідділу, були затримані 32 людини. Всі з бітами, з балаклавами, з балончиками, хто мав газову зброю, хто мисливську і тому подібне. І всіх до одного 1500 гривень по 500 гривень купюрою. Це видно, видали. Вже отримали зарплату. Зарплату отримали на поїзд. І коли наші поїхали туди вдоль до уже через перевал до Львівської області, то ще 50 машин стояло. Видно, перезвонили і сказали, що це було. Явно була провокація. Перша провокація – підпал, де знайшли, будемо казати, терористів, аж у Польщі, справа радикальної партії «Фаланга». Другий. Абсолютно. Один з Кропивницького, один з, коли і взірвали, і підпалили, тобто зробили таку суміш офіс КМКС. Один з Кропивницького, другий з Черкас. Оба закінчували вищі військові училища, служили і в тому числі на Донбасі, служили в одній частині. Значить, їх попросили. Вони кажуть, що вони не знають ту людину, хоча ми вичислили, хто це і тому подібне. Значить, вони ще взяли собі спільників. Значить, все це за цю операцію їм дали по $1000. Коштувало це все їм, щоб зараз їх сидять в слідчому ізоляторі, а кваліфікація злочину – терористичний акт. Там ні застава, нічого, а судять санкція, як за вбивство. Так що сьогодні хто печеться про мир, про благодать і злагоду, має трошки відкрити очі, що Росія хоче мати конфлікт не тільки на сході України, вона дуже прагне мати конфлікт на заході України, на кордонах з Європейським Союзом. Чому вони вибрали Закарпаття? Вони вибрали Закарпаття, тому що вони не могли би вибрати Івано-Франківську область, там 99% населення українці. Львівська область там не підходить. Із-за такого патріотизму, за такої, будемо казати, чіткої життєвої позиції і тому подібне. Закарпаття багатонаціональне. Тому от я не вірю в те, що
як один всі загальнонаціональні канали, які не в державній власності, в приватних руках, один за один почали їхати на Закарпаття і показувати, які угорці погані, як вони не знають української мови, а діти ЗНО, значить, і тому подібне. Ми опублікували рейтинг, якщо ви читали, що наші діти одні з розумніших в Україні. Значить, процент вступу дітей із Закарпаття в вищі учбові заклади статистика не бере, хто в Будапешті, у Прагі, хто в Варшаві, хто у Бухаресті, хто в Будапешті, складає вище, чим середній по Україні. А на останньому місці патріотична, де всі ЗНО по-українськи здають, але вищі учбові заклади знаходяться на останньому місці. Так тоді де логіка усіх цих абсолютно звинувачень? Ну, а за ними пішли одна провокація, друга, третя, четверта, п'ята і тому подібне. Росія дуже хоче тут відкрити другий фронт, ну, місцеве населення, українці, представники інших національностей, потрібно схилити перед ними голову за те, що вони на це не піддалися. Абсолютно. Тут всі живуть тисячоліттями в мирі, в дружбі, не було ніяких тут ніколи міжнаціональних абсолютно конфліктів. Тут маса змішаних браків. Значить, хто питав про зарплату, я тому ще хочу додати, що в нас в адміністрації 76 працівників або угорці, або змішані браки. Тобто це є... Ну це Закарпаття. Це і Закарпаття, та тут кожен... Тут каже, в мене дід був угорець, бабця словака, мати, а бабці... сестра вийшла замуж за румуна, а друга за українця. До речі, у вашій родині тільки українці? У моїй? Так. Якщо сказати, якщо би я копав до якогось десятого коліна, то, мабуть, знайшов би щось. Я з села Задубрівка, Заставнівського району Чернівецької області. Люба телегрупа може поїхати. Село, де ніколи не було ні росіянина, ні єврея, ні румуна, ні молдавана. От якраз чисто українське село так склалося, що ну, ніхто туди не привозив. Раніше була мода з армії привозити дівчат, на яких женилися, значить, або десь дівчата вчилися у учбових закладах, привозили хлопців, представників інших національностей. Чомусь це в селі не прижилося, так що хто має якісь сумніви в ідентичності мене як українця, може перевірити. Пане Геннадію, ну і на сам кінець, ви вже собі у список ваших улюблених серіалів медичні завантажили? Знаєте, до чого я веду, так? Я, ну ви знаєте, ну воно смішно, поки ну ми не підопитні якісь, будемо казати, кроліки, значить, щоб над нами ставити досліди. Значить, ну, щоб лікарі дивилися «Доктор Хаус» там, і інші серіали, значить, як Радянський Союз сказав, буржуазної культури, значить, ну, абсолютно, ну, це вже смішно, значить, якби це не казала виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я. Ну, ми подивилися, що ми від медичної реформи. Ми десь втратимо 40% у гірських населених пунктах і в селах
персоналом. Тобто, куди тим людям йти працювати? Друге, сімейний лікар. Мукачево, да. Це я Мукачевський район, я не бачу проблем. Я бачу проблеми Міжирський район, я бачу проблеми Рахівський район, я бачу проблеми Воловецький район, я бачу проблеми Перечинський, Березнянський і так далі. Гірські населені пункти. Куди йти? Де того сімейного лікаря шукати, як там на ФАПі, крім фельдшера, ніколи нічого не було? Ми не збираємося скорочувати швидкі медичні допомоги. Ми будемо їх збільшувати, значить, ми виходимо з того, що первинна медична, зараз йде реформа первинної медичної допомоги. Потім, якщо вона пройде, а то, що вона завалиться, в мене немає сумніву, як і всі реформи, в тому числі з об'єднанням громадян. Ви підказали, і ваші дописувачі з Фейсбуку, мені дуже цікаву думку. Ми запросимо все, що скільки створено робочих місць, скільки залучено інвестицій, скільки грошей пішли на розвиток, а скільки грошей прийшли на проїдання. Пане Геннадію, що скажете на сам кінець Закарпаттям у світлий тиждень? Світлий тиждень тільки радості, Божого благословіння. І, як завжди, я кажу, з оптимізмом дивитись в майбутнє. Ну, я знаю, що з оптимізмом дивитись в майбутнє, попри все. А куди нам діватися? Я завжди кажу, голова обласної державної адміністрації – це не долар, який має всім подобатися. Кому подобається, кому не подобається. Це я маю собі виконувати свою роботу. Але виконую так, як мені дозволяє фінансова і політична ситуація в Україні. Дякую вам. Дякую вам. Я нагадаю нашим глядачам, сьогодні на ваші питання в тому числі відповідав голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Тож будьте оптимістами, як каже пан Геннадій, тримаємось і все буде добре.